на 777 пригоди всім. Палата представників США нині підтримала продовження тимчасового фінансування уряду для запобігання можливому шатдауну без додаткової допомоги для України та Ізраїлю. Ініціативу представив республіканський спікер Палати представників Майк Джонсон. Згідно з трансляцією засідання американського конгресу, за законопроект проголосували 336 конгресменів проти 95. Демократи внесли 209 голосів. Схвалений законопроект передбачає продовження фінансування уряду США після 17 листопада. Тут уже фактично кілька днів залишалося. Тоді закінчується термін дії попереднього тимчасового бюджету, який був ухвалений на початку жовтня. Але документ не передбачає додаткової допомоги, як я вже сказала, для України та Ізраїлю. Таким чином, американський уряд матиме кошти для, наприклад, військового будівництва, справ ветеранів, транспорту, Міністерства енергетики до 19 січня. Решта потреб уряду будуть фінансуватися до 2 лютого. Запропонований план надасть законодавцям США більше часу для обговорення та ухвалення бюджетних законопроєктів на весь рік. Однак у цьому тимчасовому фінансуванні не враховані кошти, як я вже говорила, для підтримки України, Ізраїлю, а також Тайваню та витрат на американо-мексиканський кордон. Американський лідер Джо Байден висловив готовність підписати затверджений Палатою представників законопроект про тимчасове фінансування уряду за умови, якщо його підтримає Сенат. Ну і тут, власне, варто ще сказати, що дійсно цей документ має пройти голосування у Сенаті перед тим, як американський лідер отримає можливість його підписати. Ну і, власне, якраз у Сенаті відповіли фактично на запитання, а коли ж буде розглядатися уже законодавчі ініціативи, які передбачають, власне, підтримку для України, ну і Ізраїлю так само. Тож, у Сенаті США відповіли, коли будуть розглядати новий пакет допомоги, який включатиме гроші для України. Лідер більшості в Сенаті Чак Шумер заявив, що комбінований пакет національної безпеки буде розглядатися Палатою представників після Дня подяки. Послухаємо детальніше. Як тільки ми повернемося після Дня подяки, це буде дуже високий пріоритет. Завершити всі 4, забезпечити підтримку всіх 4 пакетів обох партій у палаті. Разом ми будемо дуже наполегливо працювати, щоб цього досягти. День подяки в Сполучених Штатах, зазначу, будуть святкувати наступного четверга, 23 листопада, після цієї дати сенатори від обох партій будуть обговорювати частину, власне, зовнішньої політики і фінансування для неї. Шумер додав, що він дуже сильно хоче, аби усі 4 запити президента США Джо Байдена були схвалені щодо України, Ізраїлю, гуманітарної допомоги для Індо-Тихоокеанського регіону, а також укріплення американо-мексиканського кордону. Шумер також зазначив, що як демократи, так і республіканці працюють, аби спробувати розробити пакет безпеки кордонів, який матиме підтримку обох партій. На запитання, чи намагаються представники республіканської партії Палати представників розділити пакет на менші окремі законопроєкти, Шумер заявив про необхідність саме двопартійної підтримки для всіх 4 пакетів разом і висловив бажання, цитую, «дуже важко працювати, аби це здійснити». Я нагадаю, що запит для України включає понад 61 мільярд доларів. Зокрема, майже 45 із них мільярдів йдуть на постачання для українського Міноборони, саме військової допомоги. Ну і решта коштів іде на фінансування, власне, України. Я нагадаю, що ще 20 жовтня Білий Дім запросив ось, власне, такі кошти для України в рамках загального пакету на 106 мільярдів доларів допомоги. Туди так само входить якраз підтримка Ізраїлю, а також інших сфер.
Ну і вже на початку листопада Палата представників США на чолі з новообраним спікером Майком Джонсоном ухвалила законопроект про виділення військової допомоги лише Ізраїлю на суму майже 15 мільярдів доларів, але в цьому проєкті не було передбачено допомоги для України. Пізніше демократи у Сенаті заблокували цей документ. Ну і так само на початку листопада прес-секретарка Білого Дому Карін Жан-П'єр сказала, що США почали надсилати Україні уже менші пакети військової допомоги, аби і надалі підтримувати нашу державу, доки в американському конгресі буде спостерігатися безвихідь щодо питання фінансування. Згодом у Пентагоні також заявили, що поки Конгрес не ухвалить фінансування, допомога Україні буде надходити невеликими пакетами.